Марія Солтес-Смирнова. Історія одного яйця. Казка до Великодня. Ко-ко-ко, чулося зі всіх боків. Але маленькому яєчку навіть не хотілося відкривати оченята. У гніздечку було тепло і затишно. І малюк охоче заснув. Його розбудило щось дивне. Мами курки не було поруч, а його схопило з трьох боків щось тепле, забрало з гніздечка і поклало між таких самих яєчок. Всі вони погойдувалися з боку в бік, коли їх несли. Яскраве сонечко на блакитному небі спробувало зігріти яєчка у фартушку господині, а кілька курочок кинулись на захист своїх діток, але змінити щось не вдалося. Найменше серед усіх яєчко прокотилося з краю до краю і вже готове було вискочити з фартушка, як господиня підняла вище фартушок. Ледь не розбила. Яєчко злякалось. Воно не хотіло битися. Його бажанням було лише вернутися в тепле гніздечко до мами курки. Скрип-скрип. Відчинились двері, пропускаючи господиню в хату. Тут було тепліше, ніж на вулиці, чому наш малюк невимовно зрадів. Але господиня прийшла до ще одних дверцят, відчинила їх, і на яєчок подуло холодом. Одне за одним яйця виклали в холодильник, а дверцята закрились. «Холодно і темно», – подумало наше яєчко, і щоб зігрітися, щільніше притиснулось до сусіда. А тоді заснув. Тишу і прохолоду переривало лише відкривання дверей. Теплі руки взяли одне, друге яйце. Легким дотиком зігріло найменше, але не встигли двері зачинитися, як бух, хрусь. Ой, все-таки розбила, забідкалась господиня, закриваючи дверцята. Яєчко встигло лише розгладіти внизу щось жовте і білі уламочки. Цікавість змінилась легким переляком від того, що можна так розбитися, і малюк сильніше притиснувся до сусіда. Холодильник відкривався щодня, навіть по декілька разів. Ще раз чи два господиня витягала таких схожих на наше яєчко побратимів, але найчастіше вона банку з чимось білим забирала, а пізніше ставила на місце. «Ой, смачну кашу зваримо!» говорила вона комусь. За закритих дверей чувся лише тоненький голосок, а слова зникали в легкій яєчній дрімоті. Одного ранку на кухні була справжня метушня. Тимчасово домівку яєчка відчинили, а його самого поспіхом схопили, складаючи до великих долонь ще кілька білолицих братиків. Тоді почулося шуркотіння, і малюка загорнули у щось тепленьке. «Знову темно», – подумало воно і вже приготувалося подрімати, як його схопили і легенько потрушуючи понесли геть. «Голова крутиться, не поспиш!» «Жжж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 
сало. Прокинулось воно від різкої зупинки. Тоді його знову несли. «Світ крутиться», – думав малюк, коли його розвертали. «Світло!» Але радість довгою не була. Яєчко встигло побачити вербові котики на столі перед собою. Швидко опинилось у чиїхось теплих долонях, а потім у прохолоді холодильника. «Знову те саме», – засумувало воно. Але так тривало недовго. Тут іноді так близько до холодильника дзвеніли дитячі голоси, що замість постійної дрімоти яєчко з нетерпінням їх чекало. «Мамо, дивись, я паска написала», – щебетала одна з дівчаток. «Хочу, моко», – пищала менша, відкриваючи холодильник і намагаючись вийняти банку. «Хоч би про яйця не згадала, бо крихітні пальчики за 3 дні вже 2 друзів не втримали», – переживав малюк. Та він все-таки потрапив у руки, але великі,
теплі і обережні. Раптом його опустили в щось гаряче і солоне, разом з кількома побратимами. Яєчко подумало, що замість такої спеки можна було б і далі прохолоджуватись у холодильнику. Та варилось воно недовго, і його занурили в холодну воду. «Дітки, ходіть яйця фарбувати!» – кликала матуся. І дівчатка поспішили до столу. «Крапанки робимо?» – спитала жінка, і коли донечки погодились, запалила на столі свічку. Наше яєчко опинилось у крихітних ручках, а до боків почало торкатися щось гаряче, залишаючи на білих бочках жовтуваті крапельки. «Оцю зовте!» – сказала маленька і вкинула яйце у тарілку перед собою. Малюк подивився на свою купіль. «Гарний колір!» Його кілька разів перевертали, тоді виняли і поклали сохнути. «Я синій!» Крихітні оченята, що опинились зараз знизу, прискіпливо подивились на помальовані бочки. Через кілька хвилин, коли яєчко висохло, його взяли до рук. Маленьких і дуже обережних. «Я наклею на нього вербові котики!» Малюку було цікаво і трішки лоскотно. А тоді його поклали назад у холодильник, хоч і ненадовго. У кошику пахло ковбаскою і хроном, а посередині красувалась паска, рум'янощока красуня. Малюка поклали якраз між нею і кружечком ковбаски. Кошика обережно прикрили і понесли. Після того, як зняли серветку і запалили поруч свічечку, яєчко заворожено дивилось на світло, аж поки на нього не впало кілька великих крапель води. Це трохи налякало малого. Захотілося сховатись. Дивно, але його бажання швидко здійснилося. Кошика знову накрили і понесли назад. Потім все акуратно повикладали і склали у холодильника. Наступного ранку господиня все подіставала, гарно нарізала, накрила святковий стіл. Всі помолилися Богу, і сонечко поцілувало своїми промінчиками яйця і паску. Кожен взяв по яєчку крашенці і почали стукатись. Малюк же лежав на тарілці. Він навіть не радів, що його залишили там, адже так весело стукатись. У тарілочці поруч збиралась вже жовта, червона, зелена шкаралупки. Тоді кілька яєчок разом з нашим поклали в прозорий кульочок і поїхали до бабусі в село. Машина зупинилась, і яєчко почуло рідне «ко-ко-ко». Побачило маму курку, а біля неї маленьких жовтеньких курчаток. І так радісно стало малюку, що зовсім не боялося воно тепер розбитися. А в будинку його взяла до рук його перша господиня. Найменша дівчинка піднесла до синього яєчка оранжеве. Почувся стук. «Христос воскрес!» І на стіл почали падати сині уламочки.